Унаслідок сьогоднішньої атаки рашистів у Харкові колосальні руйнування енергетичної інфраструктури. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Місто залишилося без світла, води і тепла. Яка ситуація по області, розпитаємо зараз в Олега Сінігубова, голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Отже, розкажіть, будь ласка, про наслідки сьогоднішньої ракетної атаки росіян на Харківщину. Чи значні там руйнування? Так, дійсно, ми мали ударів 10 ракетами системи С-300. Дві крилаті ракети збили наші сили ППО. Коли ми сьогодні спілкувалися в день, ми казали, що ми чітко знаємо вже наслідки цих руйнувань. Ну і наразі ми вже приступили до відновлення електропостачання. Наразі у нас вже під'єднання частково там область на 85%. Тобто залишилося декілька всього лиш громад районів, де нам ще належить відновити електропостачання. Що стосується міста Харкова, то у нас вже 55% міста заживлено і мають електро там енергію. Десь 2 години тому ми по місту Харкову почали подавати електроенергію на водоканал, на наші теплові мережі, так само на іншу критичну інфраструктуру, на там очисні. Тому наразі вже працюємо над під'єднанням, поступово районів із житловим безпосередньо фондом. Ми плануємо десь працювати до опівночі і плануємо до цього часу під'єднати повністю 100% всі населені пункти нашої області і, зокрема, місто Харків. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, це вже не перший удар по українській інфраструктурі. Чи можна сказати, що в енергетиків і усіх служб, які займаються відновленням після ударів, уже є певний досвід? Вони не вперше вони стикаються з такою ситуацією, то досвід певний напрацьований. Абсолютно правильно, це не лише досвід, у нас є чітко відпрацьований алгоритм дій, тобто починаючи із підрозділів ДСНС, які перші фактично виїжджають на місце, аналізують ті пошкодження, які мають, усувають наслідки, усувають аварійність, ну і після того приступають до своєї роботи працівники Укренерго, Обленерго для того, щоб спочатку проаналізувати ті руйнування, які є, ну і після того приступити до ліквідації наслідків. Ну і крім того, паралельно ми одразу відкриваємо всі пункти незламності, які у нас працюють по місту Харкова та по області. Їх загальна чисельність 302. До речі, та наша комунікація, яка у нас відбувалася сьогодні в день, вона дозволила зорієнтувати людей, що руйнування не такі значні, і ми плануємо відновити електропостачання, світло фактично до кінця робочого дня і до відповідно полуночі. І так само і відбувається, люди вірять, і люди знають, що у них там, умовно кажучи, заряду для мобільного телефону вистачить на декілька годин, і світло у них вже буде. Але все одно пункти незламності працюють, люди до них звертаються. Це, як таки, знаєте, острівок надії, який має працювати і відповідно допомагати людям. А хочу уточнити, цих пунктів незламності, їх нормальна кількість достатня для тих людей? Тобто нормально, там не є якась там супернатовп у кожному, все гаразд, на всіх вистачає, так? Ну, наразі у нас так вистачає, але ми розуміємо, що по області, по місту Харкові всього лиш 302, в планах у нас їх до 800 зробити. Ну, і ми чітко розуміємо, що пункт незламності – це для тих людей, у яких вже, наприклад, закінчується заряд у мобільному телефоні. Тобто, якщо у людини хоча б там 70% чи там 50% заряду, то їй не потрібно йти до пункту незламності. Тобто, вони працюють для такої найнеобхіднішого. Да? Оскільки, якщо у нас там мільйон людей захоче одночасно звернутися до пунктів незламності, то, звичайно, що вони будуть переповнені і такої напруги не витримають. Тому ми маємо працювати над більшим мережею для них. Пане Олеже, чи буде брехня, якщо я от зараз просто скажу, що ви закликаєте, якщо так можна, виправте мене, якщо я не правий, що ви закликаєте людей, якщо заряд ще є, якщо вдома відносно тепло, не треба бігти до пункту незламності, адже він може поки що знадобитися тим, у кого ситуація критична.
Абсолютно правильно. І більше того, коли ми вимикаємо там зайвий електроплив, ну, тобто прилад у нашій оселі, це означає, що ми комусь рятуємо життя і комусь даємо цю електро там енергію, кому вона вкрай необхідна зараз, саме в цю хвилину. Пане Ложе, скажіть ще от таке, якщо можете. Ми всі знаємо, що вже після перших ракетних ударів, ще в жовтні, наші європейські, західні партнери зрозуміли, в чому якби проблема, в чому потреба, почали нам надсилати і генератори, і різні, наскільки я розумію, там агрегати, вузли для електромереж. Чи достатньо їх у наших служб, які зараз займаються відновленням і ремонтом? Наразі, звичайно, що коли ми говоримо про мінімум, то ми говоримо, що їх, звичайно, достатньо. Але у нас є лікарні, у нас є критична інфраструктура, у нас 1600 населених пунктів, в тому числі де окупованої території, де ми маємо над цим ще працювати. Крім того, наша область є особливою, у нас є лінія фронту, і там ми щодня отримуємо руйнування. Сьогодні о 7 годині ранку, нагадаю, було частково зруйновано лікарню у місті Куп'янськ. Ну, звичайно, там і постраждало обладнання тощо. Тому ми, звичайно, ще звертаємося, ще закликаємо. І сьогодні від Червоного Хреста отримали чергову партію генераторів, за що ми безмежно вдячні. І вони вже сьогодні поїхали до територіальних громад підтримувати саме критичну інфраструктуру на випадок такого знеструмлення. Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу роботу. Я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Це Олексій Нігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Я вам зичу, звісно, у вас вечір буде неспокійний, але я вам зичу, щоб ваша робота принесла плоди, що називається, і вже опівночі область Харківщина, ну і місто Харків теж були зі світлом. Дякую вам.